Доброго дня! Вас вітає супермаркет насіння та наш сюжет «Антіфейк. Стоп підробка». Купуйте тільки справжнє насіння від виробника у супермаркеті насіння. Сьогодні до вашої уваги я пропоную оригінальну упаковку з насінням кавуну «Фарао». Це Сингента, швейцарська компанія. Подивіться, в яку упаковку запаковане насіння. На упаковці наступна інформація. Логотип, назва культури, назва гібриду. Гібрид, ми бачимо, ось, що це гібрид, ми бачимо ось тут. Кількість насінин в упаковці, номер партії, номер лоту. На зворотньому боці надана інформація. Знову, назва культури, назва гібриду, кількість насінин, дата пакування, номер партії, номер лоту, кількість насінин та маса 1000 насінин, адреса виробника, рекомендована температура зберігання, зверніть увагу, це 15 градусів вище нуля, також застереження, попередження, як використовувати насіння. Зараз я відкрию упаковку, і ми з вами подивимось, як виглядає справжнє насіння швейцарської компанії Сингента, а саме кавуну Фарао. Дивіться, яке красиве насіння. Воно не поламане, воно оброблене в такий рожевий колір. Дякую за увагу! З вами був ваш супермаркет насіння. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. І, звичайно, купуйте насіння в супермаркеті насіння. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.